Just make it clap. Bex i Blackout Hip Hop Just make it clap. Вам представляю Come on. Ікону американського хіп-хопа, легендарного автора і продуцента Баста Раймса. Live. І то у неділю, 15 квітня, у клубу Aquarius. Доджі уживаю безкомпромісно пиву і безкомпромісно біту. Ово не є само концерт, ово є Experience. Предпродайна місця, Aquarius клуб і CD-шоп у Загребу, те сустав евентима.